Хочу начать наш эфир со следующего информационного сообщения. Постоянный представитель Украины при международных организациях Евгений Цымбалюк во время своего выступления в Постоянном совете ОБСЕ призвал Россию допустить мониторинговую миссию ОБСЕ в оккупированный Крым. Предлагаю вместе послушать его. Дозвольте звернути увагу держав-учасників на проект резолюції «Положення з правами людини в Криму і місті Севастополі. Україна», який був прийнятий Третім комітетом Генеральної асамблеї ООН 18 листопада. Серед іншого, він закликає Російську Федерацію забезпечити безперешкодний доступ міжнародних правозахисних механізмів, а також СММ ОБСЄ на територію тимчасово окупованого Криму. А вот посол США в ОБСЕ Джеймс Гилмор выразил обеспокоенность из-за принудительного помещения крымчан в психиатрические больницы. Во время выступления на Постоянном совете ОБСЕ в Вене он отметил, что таким образом Россия преследует политических оппонентов и активистов на оккупированном полуострове. Ми висловлюємо серйозну стурбованість з приводу зловживань, вчинених Росією щодо кримчан, включаючи використання примусового поміщення до психіатричних установ як форму переслідування і покарання політичних опонентів і активістів, через обшуки в приватних будинках і підприємствах в Криму, що належать кримським татарам, і через застосування тортур для отримання неправдивих зізнань за політично вмотивованими судовими переслідуваннями. Микола Давидюк, політолог, директор аналітичного центру «Політика». Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Представители различных правозащитных организаций уже на протяжении 6 лет говорят о необходимости допуска мониторинговых миссий на территорию оккупированного полуострова. Однако мы понимаем, что препятствием тому есть путинская Россия. Вот все же, как вы думаете, какова вероятность того, что мониторинговые миссии попадут на территорию Крыма? Или же это в нынешних условиях нереально? Я думаю, що Україні простіше буде повернути Крим повністю в склад цілісної держави, ніж допустити ці місії. Росія розуміє, які злочини вона там робить, і якраз таки наявність цих місій стане доказовою базою правопорушень, порушень прав людини, знущань, які сьогодні тортури, які відбуваються в в'язницях, переслідування національних меншин і багато чого іншого, що сьогодні Росія робить на півострові. Тому для них принципово важливо не допускати, скажімо так, сторонні очі на цю територію, тому що по великому рахунку Росія там займається злодіяннями. І сам захват, і те, що вони там роблять, це якраз такі статті міжнародні, і тому зрозуміло, що нікого вони туди пускати зараз не збираються. Це для них навіть не питання переговорів, для них це навіть не питання дипломатії, це просто глуха, німа позиція. Угу. Давайте подключим к нашей дискуссии еще Романа Громика, менеджера з міжнародних зв'язків Центру прав людини ЗМІ. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня. В очередной раз на заседании ОБСЕ представители Украины призвали Россию допустить на территорию оккупированного полуострова международную мониторинговую миссию, в частности, мониторинговую миссию ОБСЕ. Насколько это реально, как думаете? Практика останніх 6 років показує, що шанси на такий допуск близькі до нуля. Це принципова позиція. Крим залишається вже 6-й рік, по суті, чорною дірою в плані моніторингу ситуації з правами людьми на карті Європи. Тому я не думаю, що позиція Москви зміниться. І це для них принципове питання, адже вони розуміють, що мандат, відповідно до якого ці місії мають право моніторити в Криму, він розповсюджується на території всієї країни. І в такий спосіб Росія не може допустити визнання того, что Крым – территория Украины, и допустить ці миссии. Помните, на прошлой неделе спикер МИД РФ Марина Захарова сказала о том, что мы не против допуска мониторинговых миссий на территорию Крыма, только на наших условиях. Вот что это может быть, что это может означать? Пане Микола. Це спроба маніпуляції. Так, це спроба маніпуляції, тому що є певний порядок, за яким місія може перебувати на території Криму. Я можу продовжувати, так? Так, звичайно, ми слухаємо вас. Тобто є певний порядок. Росія спробує зманіпулювати цим питанням і зробити вигляд, що вони допускають насправді моніторингову місію, але вони хочуть, щоб вони летіли з Москви. Тобто всупереч законам України.
І безперечно, що місія на таке не погодитись не може. Її мандат дуже чітко виписаний, і є така процедура, як вони мають туди потрапити. Їхні дії не можуть бути обмежені, не можуть бути продиктовані МЗС Росії. Тому це просто спроба маніпулювати, і ці розмови ні до чого не ведуть. В законний спосіб потрапити місія в Крим не може вже 6 років, і я не думаю, що зможе найближчим часом. Пане Микола, это такая вот попытка легализации оккупации полуострова очередная? Дивіться, пані Захарова відома пропагандистка, яка не має нічого спільного з реальними спробами запустити моніторингові місії на окуповану територію. І повністю погоджуюсь з Романом і з вами, з вашим питанням про те, що це буде використовуватися з точки зору пропаганди як легалізація перельотів, як легалізація порушень санкцій, так, і для того, щоб потім виставляти на міжнародній арені, мовляв, ось дивіться, ось ці представники таких країн роблять так, тому ми закликаємо знімати санкції, тому що вони безпідставні, тому що решта представників ваших країн роблять ось такі правопорушення. Тому зрозуміло, що Росія просто так нічого робити не буде, в неї одна ціль – це продовження окупації. Росія просто хоче перетворити в мілітарну базу, і моніторингові місії там точно їм не потрібні. Тому Україні потрібно, скажімо так, направляти свою енергію, свою силу на деокупацію, на повернення території, а не намагатися, скажімо, такими тимчасовими, ситуативними, а інколи навіть тактичними кроками скрасити цю окупацію. Не вийде. Все рівно потрібно брати головну ціль. Бо якщо ми налагодимо ці мінімальні процеси, ми просто заморозимо взагалі саму окупацію і просто в такому режимі можемо жити десятки років. Вот вы упомянули милитаризацию. Помимо физической милитаризации полуострова, мы видим, как Россия продолжает милитаризацию детей в оккупированном Крыму, чем нарушает сразу ряд статей Конвенции по правам ребенка. Об этом рассказала недавно эксперт крымской правозащитной группы Ирина Седова. Вот что она сказала, предлагаю вместе послушать. Воєнізовані заходи, які пропагують службу в російській армії у Криму, проводили, нехтуючи правилами захисту від пандемії. На цих заходах була велика кількість дітей, і їхнє здоров'я було поставлено під додаткову загрозу, якої точно можна було б уникнути. Такі дії змішуються з постійним безкарним розпалюванням ворожнечі в онлайні до українців та кримських татар. При цьому дітей позбавляють доступу до українського телебачення, блокуючи в інтернеті сайти провідних українських телеканалів. Можливість освіти українською мовою на півострові теж майже заблокована. Все це порушує Конвенцію про права дітей, яку Росія ратифікувала і має виконувати. Пане Романе, вот как вы можете охарактеризовать вот эту ситуацию, связанную с вовлечением детей в промилитаристские такие структуры? Ця політика не міняється вже з 2014 року в Криму. Росія дуже стандартно для себе діє. Спроба не гаяти часу, якомога швидше змінити свідомість дітей, сформувати їх, вже виховати їх в дусі ідеалізації самої теми війни, армії і підготувати в такий спосіб в майбутньому громадян, які з задоволенням вступатимуть в лави російської армії, будуть воювати і проливати кров за її цілі. Тому для цього дуже багато методів. Це і присутність військових в закладах освіти, де вони спілкуються з дітьми, це і проведення різних мілітарних таборів, де дітей вчать. Це, по суті, культ армії, та формується, їх вчать користуватися зброєю, там, робити марші, вдягатися. Тобто це дуже стандартна політика, і вона не міняється. І цього року, на жаль, це продовжується. Навіть попри ковідні обмеження, табори відбувалися. Вони, можливо, мали якусь певну паузу на початку літа, але ми моніторили те, що впродовж канікул шкільних табори мали місце, і кримські діти брали в них участь. Дякую вам, пане Романе. Роман Громак, менеджер з міжнародних зв'язків Центру прав людини «Зміна», був з нами на прямому зв'язку. Тёхсалмас. Пане Микола, вот как вы видите, как мы будем возвращать умы детей? Ведь те, которые родились в 2014 году, уже идут в первый класс. Не теряем ли мы это поколение? Насправді Росія робить все можливе, щоб ми це покоління втратили і в Криму, і на Донбасі, і вони відрізають їх просто від їхнього коріння. Тому що це ж не просто відключити сайти, чи заборонити вчитися, чи заборонити гордитися українським прапором. Це йде свідоме знищення всього українського. Вони намагаються зачистити ментально, культурно півострів і просто зробити його таким островом безграмотності,
островом русофільства, де просто будуть заряджати тільки військові, і оці якраз такі мілітаристські табори. Це буде, скажімо так, для багатьох головна школа життя, тому що російська армія, вона готує до самопожертви, а решту життя ти повинен провести, займаючись алкоголізмом. Тому для багатьох дійсно це велике випробовування, але це виклик для українського уряду, це виклик для Міністерства реінтеграції території, це великий виклик для всього українського суспільства сприяти тому, щоб люди на окупованих територіях мали місток і зв'язок з материнською структурою, і щоб дійсно ці школярі, які зараз підуть в школу, були не менш патріотичні, ніж ті, які насправді навчаються на материковій частині. Це перша річ. Друга, сьогодні потрібно розробляти велику кількість IT-інструментів для того, щоб достукатися і до розумів, і до сердець цих українців, які живуть на окупованих територіях, а в першу чергу це діти. Тому що ми робили, наприклад, аналіз лінгвістичний того, що говорять діти, там дійсно відбуваються процеси зомбування. Діти вживають слова в неприродному їх значенні, в значенні пропаганди. Тому насправді зараз потрібно теж піднімати ці питання на міжнародному рівні в тому числі, тому що це відбувається просто зомбування. І ця пропаганда перейшла вже всі межі. І це навіть не політичне протистояння держав, а це просто зомбування людської подоби. Когда мы говорим про международный уровень, вы знаете, в этом году Организация Объединенных Наций рассматривает две резолюции по Крыму. Одну уже приняли в третьем комитете по нарушениям прав человека в оккупированном Крыму, ну а другая резолюция, уже вторая, это должна коснуться милитаризации полуострова Черного и Азовского морей. И все-таки мы рассчитываем на то, что эту резолюцию уже к Новому году примут, но что она дает, что она меняет? Дивіться, насправді міжнародний вектор, міжнародна позиція України, вона незмінна, вона непорушна, і це якраз таки вона формує архітектуру з однієї сторони санкцій, з іншої сторони міжнародного дипломатичного тиску. З іншої сторони, її великий мінус, що вона не є супершвидкою. Але якщо зараз цього не робити, то це якраз таки один з тих небагатьох доступних інструментів тиску на ядерну Російську Федерацію. Теж повинні розуміти, що це не конфлікт, наприклад, Азербайджан-Вірменія, де дві, в принципі, рівнозначні країни ведуть між собою війну. Ми зараз говоримо про один з найбільших ядерних потенціалів в світі. І зрозуміло, що формула повернення, реінтеграції цих територій, вона не буде простою. Вона не буде на рівні домовленостей чи на рівні якихось вистрілів в одну чи в іншу сторону. Насправді вона надскладна. І те, що зараз в ООН якраз таки ми намагаємося перемагати Росію, говорить про те, що ми якраз таки наближаємо це проукраїнське повернення своїх територій. Якщо б зважувати політичну, дипломатичну вагу, я б не применшував би значення ООН. Це все ж таки головний дипломатичний майданчик в світі. І те, як Росія бореться там проти нас, і те, як вони намагаються ветувати всі рішення проти себе, говорить про те, що це для Росії важливо. Не було б це для Росії важливо, вона б давно звідти вийшла б і зачинила двері. Все ж таки ООН як майданчик важливий и для России, и для світу, и, зрозуміло, что для Украины. Но все же возникает такой диссонанс, когда он принимает резолюцию по нарушениям прав человека в Крыму по России, а с другой стороны в Совете Безопасности ООН по правам человека есть страна, против которой принимают эту резолюцию, и при этом она имеет право вето. Розумієте, це ж не проблема ООН, це проблема Росії, що вона порушує права людини, те, що вона захвачує чужі території. Коли ООН створювався, я нагадаю, що і Україна була одним з засновників ООН, так? Були введені певні норми і правила. І вони зберігаються по сьогоднішній день, тому що це впливає на стабільність і сталий розвиток світу. І нам би, дійсно, хотілося б змінити, скажімо так, деякі положення і внести туди свої правки, але наразі це або дуже важко, або практично неможливо. І нам би хотілося б якоїсь певної такої екзекютів сили від ООН, щоб ми могли б якраз впливати на Росію просто напряму. Але давайте говорити відверто, ООН якраз таки та організація, яка не може провадити таку політику, і те, що вони, скажімо так, в змозі робити, мені здається, вони роблять. Якраз таки бути насторожі і прав людини, і бути насторожі цих світових процесів, які відбуваються, мені здається, ООН це намагається відігравати. Чи хотіли б ми, щоб ООН було сильніше? Так, напевно, хотіли б, і дуже б цього хотіли. І впливовіше, особливо в питаннях справедливості,
Коли сильніші намагаються фізично сильніші, тиснути несправедливо на сусідів. Але мені здається, що це дорога, яку все рівно варто йти. На це. Алло. Мгм. Прервалась, к сожалению, у нас связь с Миколой Давидюком. Попытаемся еще раз его перенабрать. Пане Микола, чуєте зараз? Так, звичайно. Да. Давайте с вами перейдем к следующей теме, к COVID-19. Министр здравоохранения Украины Максим Степанов заявил, что введение локдауна разорвет цепь передачи болезни COVID-19. Это может свести заболеваемость к нулю, сказал он. По его словам, существуют предпосылки для введения уже жесткого карантина и ситуации нагрузка на медицинскую систему. Степанов отметил, что в Минздраве вызывают опасения новогодние праздники, а причиной тому есть большие скопления людей во время зимних праздников. Давайте вместе послушаем его прямую речь. З точки зору епідеміології, введення жорсткого карантину і розірвання повністю будь-якого ланцюгу передачі коронавірусної хвороби, тобто зведення практично до нуля. Министр внутренних дел Украины Арсен Аваков также сказал, что необходимо вводить полный локдаун на 3-4 недели с механизмом компенсации для населения. Далее его прямая речь. Моя особиста точка зору, що необхідно вводити локдаун якомога швидше, тривалістю 3 або 4 тижні. Не треба ховатися за політичними гаслами або за якимись зручними формулюваннями, тому що мова йде про великі системні ризики для здоров'я наших людей. Ну а вот военный эпидемиолог Сергей Кравченко заявил о необходимости вводить локдаун в Украине сроком на 2 месяца. Об этом он сказал в эфире одного из телеканалов, комментируя заявление главы МВД Арсена Авакова. По словам врача, срок инкубационного периода коронавируса составляет от 1 до 14 суток. Ми повинні до 21 дня приплюсувати ще 10 днів. І все це помножити на 2. Щоб ми ефективно вплинули на розвиток хвороби і розірвали ланцюжок передачі хвороби. Пане Микола, мы видим, как сейчас много чиновников говорят о том, что нужно вводить уже жесткий локдаун, в то время как другие говорят, что карантин выходного дня не дал никакого эффекта. Вот правильно ли понимаю, что нас уже сейчас информационно готовят к жесткому локдауну? Пане Микола, чуєте? Так, дивіться, на рахунок локдауну, якщо ми говоримо про повний локдаун, ми в першу чергу повинні думати про людське життя і про їх збереження. Але ми не повинні забувати за українську економіку. Прерывается, к сожалению, у нас связь с Миколой Давидюком. Мы попробуем еще раз его перенабрать. А тем временем хочу отметить, что глава Госпогранслужбы Киева Олег Рубан заявил, что карантин выходного дня не дал эффективного результата в борьбе с распространением COVID-19. Он считает необходимым в ближайшее время вводить жесткий карантин. Це повинно бути єдине рішення по всій країні. Необхідно ввести локдаун по всій країні найближчим часом. Карантин вихідного дня не показав результату щодо ефективності. Пане Микола, чуєте зараз? Так. Да. Ну, давайте я еще раз продублирую тогда наш вопрос относительно жесткого локдауна. Мы видим, как сейчас все чиновники говорят о том, что нужно его вводить. Вот сейчас услышали главу Госпотребслужбы Олега Рубана, который сказал, что карантин выходного дня не дал никакого эффективного результата в борьбе с коронавирусом. Когда и в каких условиях мы сможем увидеть или увидим введение этого жесткого локдауна? Как это будет и когда, по вашим прогнозам? Я думаю, що озвучений інсайдерами план, те, що ми підемо, якщо нічого катастрофічного не станеться, 29 грудня. І
повернемося 14 січня. Влада намагається, скажімо так, максимально комфортно ввести цей локдаун. З однієї сторони, вони намагаються зрозуміти людей, з іншої сторони, вони просто грають на соціологію і бояться, скажімо так, суспільного гніву, тому що для великої частини українців бюджет, зарплати, доходи мають значення. Тобто українці не є олігархами, не є такими багатими, як наші депутати, чи, наприклад, як чиновники-корупціонери, і по 2-3 місяці сидіти без роботи не можуть. Просто фізично, тому що їм потрібно кормити свої родини. Тому я думаю, що якраз таки цей прогноз про те, що грудень, якраз таки кінець грудня не стане початком локдауну, виглядає достатньо ймовірним і, в принципі, достатньо практичним, тим більше, що частині бізнесу це достатньо сильно і підходить. От. Питання ще в іншому, що прогнози деяких епідеміологів, що потрібно робити 2 місяці, виглядають трошки романтичними. Чому? Чи витримає економіка 2 місяці, коли люди не ходять на роботу? Друге, подивіться, як ведуть себе, наприклад, депутати. Літають на відпочинок, там, Дубай, Туреччина, я не знаю, Емірати. Так ми сидимо, наприклад, на карантині, ніхто нікуди не виходить, намагаємося вбити цю хворобу на своїй території, але ж кордон не закритий. Люди вилітають, люди прилітають, вони можуть його завозити. Сотні тисяч українців літало за кордон. І зараз просто одних всаджувати на дієту і бідніших робити ще біднішими, мені видається теж таким достатньо сумнівним кроком. Потрібно просто шукати формулу, коли хворі лікуються, а здорові працюють. Німеччина, яка знаходиться на локдауні, все ж таки забезпечує доступ до робочих місць. І віртуальних, і фізичних. Закриті ресторани, закриті кафе, закриті заклади публічних зборів, там театри, спортзали. Але тим не менше, люди працюють. Дуже важливо забезпечити роботу. До речі, останні 2 тижні вони символічні тим, що вже хвороба сама почала давати підсказки. Велика кількість зібраної бікдати, великих масивів даних, вже почали підказувати, де потрібно вживати рішення, де потрібно, скажімо, діяти більш жорстко, а де навпаки потрібно робити послаблення. Хвороба вже так довго, що світові вчені заміряли велику кількість статистик, і ми зараз більш ефективно можемо з ним боротися. Бо по великому рахунку тотальний локдаун – це ж все ж таки такі драконівські методи, вони трохи печерні, і коли вкласти всю економіку, хоча є, наприклад, робочі місця, якщо взяти якісь, наприклад, сучасні фабрики, де люди не пересікаються навіть в цехах, чому вони не повинні працювати? Чому вони не повинні створювати продукт? І таких прикладів багато може бути. Я думаю, що насправді потрібно вчитися жити в таких умовах, тому що це не остання пандемія і це не остання така глобальна катастрофа. І навпаки, потрібно шукати, як з проблеми знайти плюси для себе, для своєї економіки, стати якраз такою кризовою нацією, яка вміє виживати, більш того, яка навчилася заробляти. Бо якщо ми ще станемо бідніші, якщо ще кредитори на нас повісять ще більше ярма, як ми потім після цих 2 місяців будемо жити? О влиянии этого локдауна на нашу экономику давайте спросим у Александра Савченко, профессора и ректора Международного института бизнеса. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Олександре, вітаю вас. Так, вітаю вас. Некоторые эпидемиологи в нашей стране говорят о том, что локдаун нужно вводить как минимум на 2 месяца. Выдержит ли такие жесткие меры украинская экономика? Давайте так скажемо, що просто арифметично я вам скажу. У нас вже був локдаун 2 місяці. Економіка втратила приблизно за 1 квартал 13,5% ВВП. Якщо це порахувати в доларах, десь приблизно зараз 15 мільярдів доларів. Це наші втрати, це втрати зарплати, податків і видатків державного бюджету. Наскільки це критично для нашої економіки? Бачите, дуже критично, тому що зараз є криза державних фінансів. Тобто уряд не може платити видатки, які запланував. Не оплачує роботи, купівлю різних товарів, послуг і таке інше. Якщо ще на 2 тижні буде локдаун, я називаю це буде контрольний вистріл у голову. Там кого не добили, то доб'ють. Але економіка і країна все витримає. І війни витримає. Питання
Навіщо? Чи це раціонально чи ні? Адже локдаун, як правило, це штучна річ. Ну, от дивіться, заборонили дітям ходити в школу. Ви що думаєте, що діти не зустрічалися? Вони зустрічалися на квартирах, кучкувалися ще більш щільно, ніж це було б в класі під контролем нормальних вчителів. Аналогічна ситуація, от зараз карантин вихідного дня. Так, дивіться, що зробили. Ми зробили концентрацію людей в місцях скуплення не меншою, а більшою, ніж було. Тому ми заганяємо всіх в четвер-п'ятницю купувати в магазинах речі, а в суботу, в неділю, коли мало людей в цих центрах, вони пусті. Тобто з точністю да навпаки, це одна з причин, чому так швидко вирісла крива не захворювань, я так скажу, заражень, ну, голосно сказано, інфіціювання COVID-19. І тепер альтернативи цьому локдауну. Тому що не хочеться обговорювати божевільні рішення, хоч у нас така традиція, кожне наступне рішення ще більш жахливе і для економіки, і для життя людей. Ну от дивіться, чому б не зробити таку дію? Я її зараз агітую і за неї так просив би прислуховуватися. Дивіться, хто більш всього хворіє, важко хворіє і помирає. Це старші люди, пенсіонери. То давайте для них ведемо локдаун на понеділок і на п'ятницю, щоб вони залишалися вдома. А в суботу, в неділю робили шопінг. А цей час молоді люди зарезервували для старших людей. І за це нашим пенсіонерам треба доплачувати 2-3 тисячі. І повірте, вони з задоволенням дотримувались такого графіку. Вони більш дисципліновані, ніж молодь. Молодь ніколи не буде виконувати жодних правил в державі. І не лише у нас, у всьому світі. Така природа молодої людини, і ми її не переробимо. Тобто право не може бути вище, ніж генетика чи культурний розвиток людини. Щоб ви не приймали, життя буде йти, як воно йшло. І тому треба підлаштовуватися під природу поведінки старших людей, молодих людей, зменшувати концентрацію. І саме головне, у нас зараз завдання дотягнути до вакцинації, яка може навесні початися навіть в Україні. Пане Микола, как вы видите альтернативу жесткому локдауну и что думаете относительно инициативы введения локдауна лишь только для пенсионеров? Дивіться, я думаю, що тут треба заміряти, це технічні рішення, і тут все ж таки питання до епідеміологів, людей, які цим займаються, і я думаю, що такі влади, їм потрібно дати в країні більше влади, щоб вони могли якраз таки професійно відпрацювати цей складний момент. Не медійщики в Офісі Президента, не Ляшко, який сам, Віктор, який сам мріє вже стати президентом, не якісь чиновники середньої руки, які ковід зробили своїм суперприбутковим бізнесом, а якраз таки професіонали, на виховання і розвиток яких країна десятками років витрачала гроші. От, є логіка в тому, про що говорить пан Олександр, що дійсно найбільш критична і ризикована група і зона – це люди більш поважного віку. Я думаю, що захищати їх точно треба найбільше. Для прикладу, статистичні дані з Німеччини – 70% всіх смертей – це пенсіонери. Тому дійсно тут їм треба допомагати, захищати, тому що, як мінімум, це пряма смертність. От, молодь переносить це легше, простіше, менше хронічних хвороб. Але ж якраз таки працездатне населення – це люди більш молодого і середнього віку. Тому до пенсіонерів це не має значення. І тут якраз треба розділяти, бо я говорив це в першій частині, занадто прості рішення можуть коштувати надто дорого. Рішення повинні бути розумні, глибокі і комплексні.
Тому що якщо ми всіх закриваємо, а одним можна шастати за кордон і назад, смисл з цього локдауну. Далі, якщо ми говоримо про повний локдаун, тоді потрібно визначати і наперед завчасно попереджати, а не ждати одну першу погану цифру завчора і давайте даємо 38 годин чи 24, щоб ви всі закрилися. А де плановість? Є бізнеси, які планують наперед на тижні. Я вже мовчу, які там планують ще більше, але хоча б дати певний час, щоб вони мобілізувалися і змогли реально відреагувати, а не несли фінансові втрати. Ну і найголовніше – чіткість і прозорість цих рішень. Не бігати за лайками, за соціологією, за вподобаннями. Потрібно ходити за тим, щоб бізнес мав прогнозованість і чітко розумів уряд, що мається на увазі, куди ми йдемо, яка наша мета. Бо коли кажуть, ми в ковідний фонд даємо там 6 десятків мільярдів гривень, потім ці гроші йдуть на дороги, а ще через 3 місяці виявляється, що у нас кисень до ліжок не під'єднаний. Ось це те, що пробачати не можна. Це якраз те, що призводить до смертей, реальних смертей, коли розбазарюють гроші на дорогах, а потім людина лежить на ліжку і їй не можуть кисень підключити. Ось це найгірше. Ну вот сейчас вот в ближайшее время относительно бизнеса в парламенте планируют рассмотреть законопроект, предусматривающий поддержку населения и бизнеса, пострадавших от усиления карантина. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский. Давайте вместе его прямую речь послушаем. Якщо ви ФОП і змушені закрити, наприклад, свою кав'ярню, як приклад, або найманий працівник і вас звільняють, бо кав'ярня, де ви працювали, на жаль, закривається, ви зможете отримати допомогу в розмірі 8 тисяч гривень. Як саме? 3 прості кроки. Зайти в додаток «Дія», ввести короткі дані і номер банківської картки. Далі перевірка даних і максимум через декілька днів 8 тисяч гривень приходять вам на карту. Пане Олександре, насколько 8 тысяч гривен может помочь бизнесу, который среднему и малому, который сейчас фактически на грани выживания? Если даже эти деньги будут выделены, то откуда они их будут брать, учитывая, что у нас даже бюджет на 2021 год пока что не принимают? Ну так, навіть на цей рік у нас величезні витрати, які не будуть профінансовані. За моїми розрахунками, мова йде приблизно про 200 мільярдів гривень. Це страшна сума. Грошей нема в бюджеті, як ніколи не було ковідного фонду. Це міф. От міф, наприклад, що в нас є пенсійний фонд. Насправді нема. От гроші, які збираються від людей, від працюючих, миттєво йдуть на витрати пенсіонерам. І ще й не вистачає, йдуть доплати. Аналогічна ситуація була із так званим фондом COVID-19. Це брехня, такого фонду не існувало і не існує. От були доходи від бюджету, їх кидали зразу на дорогу, замість того, щоб кидати на адекватні заходи профілактики COVID-19. І тепер де брати гроші? Очевидно, у нас 2 шляхи. Це запозичення, але в борг уже нам не дають. Знаєте, які лихварі колись вони весь час п'ють за чужі гроші, а потім кажуть, та ні, вже лавка закрилася. На жаль, у нас залишається лише один інструмент – це емісійного фінансування уряду. Він досить простий. І я хочу сказати, що всі країни світу користуються цим механізмом, як відбувається у нас, наприклад. Національний банк дає рефінансування державним банкам, державні банки купують облігації ОВДП і тим самим фінансують дефіцит. Але якщо це помірковане фінансування, а досі воно було помірковане, я вам скажу, і віддамо належне Мінфіну, помірковане, але вже не вийде. Треба збільшувати обсяги. Коли обсяги будуть завеликі, там мова буде йти на місяць про 50-100 мільярдів, то почнеться інфляція і девальвація валют. Ніби гроші люди отримають, так, оці 8 тисяч, причому отримують дуже мала частина, яка потерпає.
І у нас будуть ще такі конфлікти, чому тому дали, а тому не дали. Адже не всі ФОПи. В ресторанному бізнесі дуже багато працюють малі підприємства. Вони не ФОПи, вони теж закриваються. І так вийде так, що там, де працює 5 людей і закрилося кафе чи ресторан, тим гроші не йдуть. А там, де працювала одна людина, так, той отримує. Хай отримає, але це порушується принцип соціальної справедливості. Отже, де брати гроші? Я вам сказав, залишається одне джерело – це емісія. Емісія – це вирішення проблеми держави неспроможності керувати за рахунок інфляції і девальвації. І я би хотів, щоб наші люди знали, що це не лише цей уряд, це традиція всіх українських урядів, президентів, центральних банків вирішувати проблеми за рахунок самих людей. Проблеми створюють саме вони, а розплачуються за ці проблеми прості люди. Ну це, знаєте, традиційно. І 8 мільйонів я за, достойна сума. Але, Дякую. дивіться, працює у нас 20 мільйонів, щоб ви знали. Там, звичайно, процентів 30 нелегально, не реєструються, не сплачують податки. І саме вони головні жертви цього коронавіруса. Оці люди, які вирощують там на своєму городі щось, потім продають, у них нема коштів для реєстрації. Вони не ФОПи, але вони потерпають, їм треба теж допомагати. І тому, якщо треба допомагати, треба робити, як зробили західні країни. Всі, хто плачують соціальні податки і соціальні внески, отримують на свій рахунок певну суму грошей. Дякую. На місяць. Дуже дякую вам, пане Олександре. Спасибо большое. Дуже дякую. Олександр Савченко, професор, ректор Міжнародного інституту бізнесу, був з нами на прямому зв'язку. Чох Сагл у нас. Вот пан Олександр, пан Микола, говорил про эмиссию. И вот вчера в нашем эфире народный депутат от «Слуги народа» Юрий Камельчук высказался по поводу покрытия дефицита будущего бюджета. Он не исключил как раз-таки вот вариант с печатанием денег. Давайте вместе послушаем его прямую речь. Частково друк грошей, він є абсолютно нормальним інструментом держави для підсилення економіки. Я думаю, что многие помнят эту ситуацию 90-х годов, когда работал печатный станок. І даже... Зовсім інша ситуація, пробачте, це зовсім інша. Якщо вона регулюється, є два основні інструменти – це облікова ставка НБУ і друк власних грошей. Якщо все відбувається вчасно, то це стимулюється і паралельно розвивається експортна частина, так, в країні. Но в том-то и дело, это же должно быть подкреплено товаром, а какими-то ресурсами. Звичайно, це не просто роздача, щоб роздали і воно десь вийшло, не знаю, за кордон чи закупилося іноземні товари. Це, власне, має бути ціленаправлено для підтримки національного виробника і інших речей, які конкретно будуть впливати на економіку. Тому з розумом Мінекономіки, Мінфін мало би це зробити. Но это же все равно придет к инфляции. Вот на какой процент вы готовы пойти вот для того, чтобы вот запустить станок и исправить ситуацию с бюджетом? Дивіться, ну в межах, це звичайно моє знову ж таки суб'єктивне ставлення, але в межах 5-7%, я не кажу глобально в усіх сферах, так, нічого не змінить. Пане Микола, вот насколько реально это утверждение? Насправді я пам'ятаю байку ще з 90-х років, що начебто, якщо включати станок, нічого не відбудеться, все буде добре, якщо вчасно інвестувати і інвестувати в правильні галузі. Давайте чесно, хоч раз так робили? Друкували. Інфляція з'їдала те, що надрукували, отримували бідність. От Венесуела друкує гроші. Як вам здається, сильно вони там живуть? Ні. Тому що це бездумна, бездарна політика. І якщо ви хочете гроші витрачати, то вперше, що треба зробити, навчитися їх заробляти. І не імітувати, що фантики, які можна надрукувати, можна використовувати для економіки чи для того, щоб накормити населення. Розумієте, імітація ніколи не замінить справжній товар і справжні гроші. Це перша річ. Друга річ. Говорять, якщо це буде працювати експорт,
а як ви гарантуєте, що ви сьогодні надрукували, а завтра запрацює експорт? Світ лежить. Сьогодні є проблеми зі збутом товару, і багато українських виробників вам про це скажуть. Яким чином ви намагаєтесь його вилагодити? Ну і про роздачу третє. Да? Ну а якраз таки ж про роздачу президент і говорить. Пан Олександр говорив, що там 20 мільйонів копій. Насправді їх 1 мільйон. Вони платять порядка $1 мільярда податків. Я думаю, що президенту, ідея правильна, вона потрібна. І те, що Зеленський з Офісом цю ідею робить, це добре. Але інша справа. Чому він не говорить умови отримання? Що значить ввести номер карточки, що значить просто зареєструватися? Якщо людина не платила податки, якщо людина нічого не робила і має борг, який там тягнеться довгий час, чому вона повинна отримувати зараз додатково? І навпаки, якщо є підприємець, через якого за день пройшло 5 мільйонів і ФОП закрився, і в нього там борги залишились, чому він теж потрібно отримати? Ми розуміємо, що це просто обнальщик. Або є людина, яка кожного місяця справно платить, допомагає, ось таким треба давати гроші. Про це потрібно комунікувати, щоб була справедливість, щоб було розуміння, кому дають. Бо вийде так, що 2 найкращих друга президента отримують всі ці гроші і буде прекрасно. Але населення цього не відчує. Тому потрібно комунікувати далі. Ідея правильна. Британці дають 200 мільярдів на допомогу бізнесу. Штати взагалі виділили 2 трильйони. Німці будуть повертати по 70% втраченого прибутку в порівнянні з минулорічними доходами. Тобто цей інструмент є. Але питання, що витрачати? Бо якщо в кишені дірка, то, напевно, не сильно розкинешся. І друге – прозорість. Це дуже важливо. Британці, наприклад, роздають грантами. Люди подаються, пояснюють ситуацію і тоді приймають рішення, їм видають. Окей, система, але не в 3 етапи. Потрібно більше глибоко пояснювати, в чому суть і як це буде роздаватися. Тому що, якщо це будуть, скажімо, допомоги, які видавалися, наприклад, в часи Януковича, то ми знаємо бенефіціари, які всі ці допомоги і отримав. Тому тут потрібно трошки більше ясності. Допомога треба. Люди дійсно обтяжені хворобою, люди дійсно обтяжені падінням економіки. Почалася велика світова криза. Своїм людям треба допомагати. Це однозначно. Якщо ми це можемо робити, то грамотними інструментами. А якщо ми будемо включати інфляцію, це нічого не дасть. І міфами людей не накормиш. Вот мы упоминали бюджет на 2021 год. Дефицит бюджета почти 300 миллиардов гривен. И вот сейчас у нас проблема с МВФ. Недавно Милованов говорила о том, что, возможно, мы и не получим в этом году транш. Как будем перекрывать дефицит? Я думаю, що уряд і Офіс президента будуть робити все можливе, щоб отримати транш, тому що без нього це буде практично неможливо виїхати. Навіть призначення Маркарової на посла в Сполучені Штати – це натяк на те, що готові робити і приймати будь-які рішення. Я думаю, навіть вище кадрові зміни готові будуть робити тільки заради того, щоб отримати гроші. По-перше, у нас на обслуговування боргу дуже велика сума йде, навіть непристойна. І тут політикам треба задуматися, як зробити так, щоб взагалі його не обтяжувати себе і виходити з цієї голки, на яку ми всі підсіли. Так? Але, скажімо так, бюджет буде незбалансованим без кредиту раз. Друге, без кредиту дохідна частина буде ще нижчою. Вона зараз переоцінена. Насправді там немає такої дохідної частини, про яку пише Шмигаль, тому що, розумієте, ми повинні рости краще, ніж Європа. Ми повинні рости краще, ніж Польща, ніж Німеччина, ніж навіть деякі супершвидкі країни Азії. Чи будемо ми так рости? Великий сумнів. А це знову ж таки ще розходи. Вони просто завуалювали ще більшу діру, начебто майбутніми доходами. Але цих доходів немає. Подивіться митницю. Якщо ви плануєте реформу митниці, а реформа – це результат, тому що митниця – це найпростіше, це гроші. Це гроші, які йдуть кожен день. Да? Якщо ви кажете, реформа митниці, митниця прозора, гроші куди йдуть? Не в кишені корупціонерів і злодіїв і контрабандистів, а вони йдуть в бюджет. Ви бачили там супервеликий ріст бюджету? Це ж мільярди доларів. Це більше, ніж ми хочемо позичити в МВФ. Ви бачили цей ріст? А він не закладений. Значить, реформи митниці не буде. І так от, якщо пройтися по пунктах, по цій екселівській таблиці, яка називається бюджет України, там можна знайти дуже багато таких білих плям. І найважливіше, потрібно бюджет балансувати так, щоб той, хто працював в минулому році найкраще, цього року отримав більше. Для прикладу, Дія, яку ми згадували, де президент буде роздавати по 8 тисяч,
Міністерство, яке отримало чи не найменше грошей, але отримало найбільшу ефективність зі всіх і решти міністерств. Коефіцієнт витраченої гривні найвищий. Люди, які мали там кілька десятків мільйонів гривень на бюджет на утримання офісу і на штатку, залучили мінімум 500 мільйонів доларів інвестицій від Майкрософта. Ось в такі проекти треба вкладати. Тоді країна зможе рости геометричною прогресією, зробити ривок і прижок. Тоді ми дійсно зможемо отримувати якісний державний продукт. Тоді ми дійсно зможемо роздавати як британці, як американці, як поляки, як німці. А зараз, якщо ми будемо жити по старих моделях економічних і згадувати 80-ті, 90-ті, що десь там в Югославії хтось там надрукував і начебто не обвалилась валюта, неправда. Ми так не перестанемо бути бідними. Потрібно вкладати в інновації. Чохсагулнас. Дякую, пане Микола. Микола Давидюк, політолог, директор аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку. Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, присоединяется к нашему эфиру. Ну а мы переходим к теме Донбасса. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечера. По ситуации на Донбассе готовится решение Совета национальной безопасности и обороны. Об этом сообщил секретарь СНБО Алексей Данилов в интервью «Фокусу». На вопрос о том, что будет после 9 декабря 2020 года, когда истекает срок действия плана А разрешения конфликта на Донбассе политико-дипломатическим путем, Данилов ответил следующее. Це рішення президента. 7 грудня 2019 року відбулося засідання РНБО, на якому були прийняті 5 варіантів розвитку ситуації на Донбасі. Відкрию невелику таємницю. Готується рішення РНБО щодо ситуації в Донецькій і Луганській областях. Можно ли вот это заявление Данилова расценивать так? Вот мы в тупике, план Минских соглашений, план А, который был не реализован, и сейчас вот мы приступаем к плану Б. Если да, то что это за план может быть? Ну, дивіться, наскільки на сьогоднішній день відомо, це план Б. Дійсно, з мінськими протоколами, з мінськими домовленостями нарешті до влади доходять, що вони не можуть бути реалізовані навіть так, як вони написані. Не просто, як там трактує Російська Федерація, або як трактуємо ми. Бо вони не погоджуються на наш варіант, ми не погоджуємося на їх варіант. Тому президент, як і обіцяв, мабуть, буде переходити до плану Б. Що це за план Б? На сьогоднішній день, ну, перш за все, можна зробити припущення, що це буде чергова спроба залучити миротворців для вирішення цього питання, що ми вже проходили у 16-17 роках. Ну, миротворцы, окей, а чьи это миротворцы? Миротворців можна залучити два варіанти. Перший – це Організація Об'єднаних Націй, надання голубих шоломів в якості військ ООН, в якості миротворчої місії. І другий варіант – це міжнародна коаліція. Якщо ми будемо здатні створити міжнародну коаліцію країн, які нас підтримують, то по обоюдній згоді сторін ми можемо залучити контингент військ цих країн многонаціональний в якості миротворчої місії. Але ще раз повторюсь, за обоюдною згодою обох сторін конфлікту. То есть Россия должна на это тоже согласиться? Ну, тут дуже цікаве питання. Справа у тому, що Росія себе дистанцірує від цього конфлікту. Вони наполягають, що вони не є стороною конфлікту. Ось в чому проблема. Ну, мы же с вами понимаем, что даже вот те предложения, которые выдвигаются в рамках трехсторонней контактной группы боевиками, это, по сути, предложение Кремля. Так, то есть в том или ином случае, если боевики откажутся либо примут, мы будем понимать, что это будет решением Кремля. Ну, розумієте, в тому і пастка стоїть політична і юридична, що бойовики – це не хто. Вони не мають ні юридичного статусу, ні визнання, нічого. А Росія не хоче брати на себе відповідальність за ту сторону конфлікту. А ми, як держава, ми не хочемо, упорно не хочемо визнавати, хто насправді юридично не хочемо визнавати на міжнародному рівні, хто є стороною конфликту. Тут замкнуте коло. Но, слушайте, а вот последнее вот это вот признание России плана дорожной карты, вот, которую предложили боевики,
Это разве не говорит о том, что Россия уже признает свою сторону? Ну слухайте, ну це взагалі смішно. Це дитячий садок. Якась людина, яка засідає в складі трьохсторонньої контактної групи від Російської Федерації, вимовила фразу. І ця фраза не підкріплена ніякими документами. І завтра вони скажуть, що ця людина з глузду з'їхала і щось там ляпнула не по темі. І все. Це не має ніякого підґрунтя і ніякого офіційного статусу. На жаль. Давайте подключим к нашей беседе сейчас Игоря Лапина, народного депутата Украины 8-го созыва. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Ігоре, вітаю вас. Добрый вечер. Пане Игоре, вот Данилов, секретарь Совета национальной безопасности и обороны, сказал, что сейчас готовится какое-то новое решение СНБО. Пока что он не уточнил, будет ли оно открытым или закрытым, но тем не менее он так ответил на вопрос, что будет уже после 9 декабря. Вот как вы думаете, что это может быть за план, что он может предусматривать? Ну, дивіться, я думаю, що в цій ситуації все, звичайно, буде залежати від того, які зобов'язання на себе взяв Зеленський рівно рік тому, 9 числа, в нормандській зустрічі. І тут які зобов'язання на себе взяла Росія. Це, звичайно, залежить від того, наскільки буде наша сильна позиція в контексті цих виконання зобов'язань. Ми не можемо зараз вгадати, що ж там Зеленський в закритій частині зустрічі домовився. Ми можемо лише виходити з офіційних даних. Але на сьогоднішній день план мирного врегулювання, як би він подобався комусь чи не подобався, Україна предоставила. Росія не виконала жодного з пунктів, особливо що стосується припинення вогню, і про це свідчать засоби ОБСЄ. А отже, не виконавши перший пункт, не можна говорити ні про другий, ні про третій. І, звичайно, в Росії сьогодні досить складна ситуація, і Богу дякувати. Другий момент ми бачимо на тлі виборів в Сполучених Штатах, ми розуміємо, що тиск на Росію буде підсилюватися. Тому очікуваним рішення РНБО, напевно, скоріш за все, буде в контексті того, що ми будемо продовжувати ті всі речі, які ми почали ще в 2014 році, підписавши Мінськ-1, і будемо все-таки вимагати від одного з учасників конфлікту, а саме від Російської Федерації, як би вона не старалася стати нібито спостерігачем, але ми будемо все-таки далі мати можливість тиснути на Росію. Плюс додаткові санкції, які зараз ввів Євросоюз, знову ж таки говорять, що Росія, країна-агресор, не виконує взятих на себе зобов'язань. Звичайно, мені хотілося б, як громадянину України, все-таки мати більш чітку і зрозумілу позицію, що ж думає саме президент. Тому що заяви такі, що буде нове рішення, звичайно, воно буде виходити з нових реалій, як відреагують наші партнери 9 числа. Ще раз наголошую, 9 числа минає рік, коли Зеленський, як кажуть, взяв на себе певні зобов'язання, і Путін, звичайно, теж взяв якісь зобов'язання. Росія буде грати свою мантру, що Україна там нічого не робить, що Україна не міняє законодавство, що Україна не міняє Конституцію і що Росія здесь ні при чому. Але предсказати, що придумають на РНБО, для мене, напевно, вважається оптимальним варіантом все-таки варіант так званої стіни, варіант лінії фронту, і нехай окупаційні влади несе повністю відповідальність за гуманітарну кризу і катастрофу, яка буде на окупованій території, а Україні хватить бавитися в демократію під час реальної військової агресії. Ми намагалися відстояти демократичні цінності всі цих 5 років. На жаль, це не дало своїх результатів. І навпаки, ми бачимо, що політико-дипломатичним шляхом в світі не вирішився жоден конфлікт, де брала участь Росія. Карабах, Абхазія, Осетія, Придністров'я і так далі. Тому я думаю, що хватить бавитися в політико-дипломатичні рішення, а готуватися, як то кажуть, робити лінію фронту і припинити бавитися в демократію під час війни. Дякую дуже. Ігор Лапін, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вот вы говорите ловушка. Действительно, Украина в рамках трехсторонней контактной группы предлагает свой план совместных шагов по урегулированию, на что Россия, естественно, не соглашается. Боевики, марионетки Кремля там предлагают свой план, заведомо невыполнимый для нас, на который пойти мы тоже не можем. Если говорить о плане Б и о миротворцах, вы говорите о том, что это должно быть обоюдное решение двух сторон. И мы здесь понимаем тоже, что, вероятнее всего, Россия на это не пойдет и не согласится. А что дальше?
Может, стоит закрывать Минск и предлагать какую-то другую альтернативную площадку? Ну, треба змінювати Мінськ. Треба відмовлятися від того, що підписано у Мінську, покладати політичну відповідальність на того, хто підписав, а це у нас Петро Порошенко, будучи тоді президентом, і створювати нові умови, оголошувати Росію офіційно стороною конфлікту. От, до речі, пан Лапін, він і перебуває в чому він помиляється, в тому, що із його промови стає зрозумілим, що Росія сторона конфлікту. Ні. Якщо ви, до речі, прочитаєте протокол Мінських домовленостей, то він називається «Мирний план президента України Петра Порошенка та мирні ініціативи президента Росії Володимира Путіна щодо врегулювання ситуації на сході України». Розумієте? І ось за цією фразою Росія ховається, що вона не сторона конфлікту. Поки ми не визнаємо ось цього питання, хто сторона конфлікту, до тих пір у нас немає шансу вирішити це дипломатичним шляхом. Дуже дякую вам, пане Олеже. Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. Но я хочу перейти к следующей теме, к Беларуси. Там лидер белорусской оппозиции Светлана Тихановская планирует встречу с президентом США Джо Байденом, который выиграл выборы 2020 года. Об этом сообщила Тихановская у себя в интервью. Давайте ее послушаем. Ми плануємо зустріч з Джо Байденом. У нас вже є запрошення на таку зустріч. У найближчих планах у нас є Велика Британія, Норвегія. Ми будемо рухатися на східні країни. Тем временем Беларусь готовится ввести санкции против ряда официальных лиц Украины за поддержку ограничений Евросоюза в отношении режима самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко. Об этом заявил министр иностранных дел Беларуси Владимир Макей, сообщает «Европейская правда». На початковому етапі ми також підготували список санкцій щодо офіційних осіб України. Будемо дивитися, як події розвиватимуться далі. Ми не будемо залишати без відповіді жодну з дій України, спрямовану проти білоруської держави. С нами сейчас на прямой связи Андрей Санников, политик, координатор гражданской кампании «Европейская Беларусь». Пане Андрію, вітаю вас. Привет. Пане Андрею, вот расскажите нам последние новости. Вот у вас наверняка больше информации, чем у нас. Что сегодня в эти дни происходит в Беларуси? Планируется ли на выходные проведение массовых протестных акций? Планируют массовых протестов. Я сначала корректировать канал. Ну, во-первых, нет приглашения еще. Поэтому пока нет. Во-вторых, Мы попробуем еще раз перенабрать Андрея Санникова, политика и координатора гражданской кампании «Европейская Беларусь». К сожалению, прерывается у нас с ним связь. Тем временем я хочу отметить, что вот самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко заявил министру иностранных дел России Сергею Лаврову, что хочет интенсифицировать отношения с Россией. Ну, об этом сообщили приближенные к самопровозглашенному президенту Лукашенко в телеграм-каналах неофициальных, конечно же. И вот что там говорится. Нам надо, может быть, не о какой-то перезагрузке говорить, но об усилении интенсификации наших отношений. Я хочу, чтобы вы это понимали и знали, что мы к этому готовы. Мы бы хотели иметь не просто добрососедские отношения, мы хотели бы иметь очень близкие, братские отношения с Российской Федерацией. Андрей Санников к нам присоединился. Давайте проверим еще раз связь. Пане Андрею? добрый вечер. Добрый вечер. Да, вот сейчас мы вас слышим очень хорошо. Мне продублировать свой вопрос? Нет, я слышал ваш вопрос, прекрасно услышал. Я хочу немножко поправить просто вашу информацию. Пока нет никакого приглашения для Тихановской.
Возможно, это будет и нет. И нет никаких санкций со стороны Беларуси. Есть угрозы со стороны нелегитимных преступников, законно избранной власти Украины. Да? Но это никак не санкции Беларуси, потому что мы заинтересованы в самых прочных отношениях и развитии этих отношений, и противостоянии всем опасностям диктаторским, которые исходят с Востока. Да? Что сейчас происходит, вы спрашивали про протесты. Да, они, конечно, продолжены. Сегодня по-прежнему продолжается волна возмущения. Но даже сложно назвать это возмущение. Это просто волна вот такого гнева против убийц Романа Бондаренко, которое было совершено совершенно циничным демонстративным способом, в котором, как следует из сливов из самого окружения Лукашенко, участвовали его ближайшие окружения, вот, и потом пытались нагло врать, отрицать. Сейчас идет протест по всей стране, который называется «Ноль промилле», то есть обвинение, вот эти наглые, беспардонные обвинения в том, что Роман был пьян, поэтому якобы его убили. Это само по себе чушь, да, то есть само по себе вопиющая наглость, да, то есть если человек не трезв даже предположить. Но врач, который сейчас страдает за правду, который дал информацию, что не было никакого алкоголя в крови, его забрали журналистку, которая сообщила эту информацию. Поэтому не только врачи сегодня выходят с плакатами «Ноль промилле» и становятся к стенке, положив руки на стенку, спиной к воображаемым тюремщикам. Вот. Готовятся, да, были протесты такие традиционные, пенсионеры выходили на протесты, женщины, люди с ограниченными возможностями, как мы их называем, люди с безграничными возможностями. Вот. И женщины, как продолжаются протесты студентов, и, конечно, будут в воскресенье протесты. Тем более, что принята вот неплохая резолюция в Брюсселе Европарламентом, которая требует расследования, в том числе и убийства Романа Бондаренко. Ну вот на прошлой неделе была новость о том, что был похищен мужчина, жена которого вот написала статью об убитом активисте Романе Бондаренко. Можно ли сказать, что сейчас вот Александр Лукашенко прибегает к такой новой тактике от запугиваний и задержаний, массовых задержаний активистов протестных акций, он же переходит к убийству, к похищению? Ну, это ничего нового в этом нету, потому что это мы знаем с 99-го года, когда были совершены политические убийства наших лидеров, и когда Лукашенко неуклюже маскировал это под то, что они сами уехали куда-то. Насчет этого было проведено международное расследование, появился доклад Совета Европы. То есть нам удалось прекратить тогда вот эти убийства из-под тишка, но суть режима-то не изменилась. Суть режима сегодня видна во всей красе. Это абсолютно бандитский режим, который совершает преступления против человечности. Ничего нового в этой тактике нет. Это, наверное, не совсем точная информация. Задержали журналистку Белсата Екатерину Андрееву, которая вела стримы. Причем задержали за ее профессиональную деятельность и предъявили объявление. А мужчина, который пропал, это ее муж. Он нашелся в тюрьме на Окрестина. Это, кстати, журналист, который написал книгу «Белорусский Донбасс» о тех наемниках, которые воюют на стороне оккупантов. Вот. И, в общем-то, здесь тоже можно проследить и российский след, и след Кремля, потому что эта информация, естественно, не по нраву Кремлю. Но протестное движение не собирается останавливаться. Я думаю, что вот наши призывы вводить санкции, которые мы озвучиваем постоянно, и вводить более жесткие санкции, не вот эти вот мягкие визовые санкции, запреты на поездки, а отключить от SWIFT, вводить экономические санкции, вводить торговые санкции. Я, кстати, должен поблагодарить Украину за позицию. И вот вызвано вот это вот
такой лай от преступников, находящихся во власти сегодня в Беларуси в отношении официальных украинских лиц именно тем, что официальная Украина присоединилась к санкциям Европейского Союза, введенным против преступников в Беларуси. И это очень большая поддержка нам. Если бы еще Украина присоединилась к экономическим и торговым санкциям, которые готовятся вот к третьему пакету так называемому, это во многом помогло бы нам решить проблему с переходом власти к новому демократически избранному правительству, потому что после ухода Лукашенко, я думаю, первая задача будет как можно быстрее провести выборы. Ну То вот есть сегодня у Украина нас стала играть... по Украине вот руководство самопровозглашенного Лукашенко, сейчас очень интересные новости появляются. Вот, к примеру, Лукашенко заявил, что у него есть данные якобы от спецслужб, которые свидетельствуют, что Украина хотела скорее душить Беларусь. Вот он якобы получил вот эти выдержки от своих спецслужб. И вот вчера мы видели, как передали ноту протеста нашему послу украинскому в Беларуси, который находится. Что это за такая ненависть? Что происходит? Это продолжение Ника и Майка. Вы помните вот эти вот якобы сливы о том, что как готовилось отравление Навального американскими спецслужбами и с помощью Польши, Германии, Украины, естественно. Это, понимаете, это полный бред. Вот он пришел сегодня в госпиталь якобы к больным ковидом. Я не знаю, насколько это было. Это была картинка, которую вот он решил показать, что он заботится о здоровье людей. И там начал бредить. Он сказал, что Польша вот готовила планы и убеждала, вот вслушайтесь, Турцию, Грецию, Азербайджан, Армению, чтобы они не закупали продовольствие в Беларуси, чтобы люди в Беларуси пухли от голода. Ну, во-первых, я не слышал о таких крупнейших импортерах белорусского продовольствия, которые он перечислил. Потом он говорил, что это у него данные, вот он совсем свежие получил от КГБ перед визитом в больницу и принес оригинал. Ну, то есть, понимаете, вот если даже хотя бы посмотреть на фразеологию и на то, что он несет, это полный бред. Да? То есть видно, что человек уже не владеет ни ситуацией, ни собой. Обвинение в Украине, ну, он позволял себе все время. Вы просто не хотели замечать. Он после встречи с президентом Зеленским очень пренебрежительно о нем отзывался, да, как о пацане каком-то, да. Вот. Он пренебрежительно отзывался постоянно об украинцах, когда только не по его нраву какие-то действия Украины происходили. Вот. Сейчас, я думаю, вы будете слышать это все больше. Но это, понимаете, это уже, ну, действительно, караван, собака лает, караван идет, потому что вот эти все угрозы, они бьют прежде всего по белорусским интересам и по российским. Так что, может быть, даже стоит приветствовать такие угрозы, наложить эмбарго какие-то, прекратить поставки, потому что пострадают и самые большие сторонники и почитатели диктатора Лукашенко, которые сидят в Кремле. Но при этом вот мы видим, как он говорит, что он хочет интенсифицировать отношения с Россией. Вот у нас недавно появилась такая статистика, свидетельствующая о том, что вот количество критически относящихся к России белорусов вот стало больше. Что стало причиной тому, и подтверждаете ли вы эту информацию? Да, безусловно, подтверждаю, хотя у нас невозможно провести соцопросы, да, но вот то, что отношение негативное к руководству России выросло, это так, да. И то, что сегодня, ну, вообще непонятно, чем Россия занимается в Беларуси, потому что это, опять же, бьет по интересам России, да? Потому что Россия занимается, вот я слышал кусочки разговора до нашего включения, Россия занимается, по сути, тем же, чем занимается в Украине, разжиганием конфликта. То есть в Украине идет прямая война, прямая оккупация, аннексия Крыма. Вот. Это все направлено на разжигание конфликта. Никаких путей урегулирования России не ищет. Это не в этом логика поведения Кремля, не в этом логика политики Кремля. Логика политики
вмешиваться в конфликты, создавать конфликты, где это только возможно. И тем же она занимается сейчас в Беларуси. Хотя, вот если разобраться, да, это последняя территория на пути в Европу, через которую Россия имела выход, торгово-экономический выход, да, простой и прямой. И сейчас Лукашенко, и именно Лукашенко затыкает этот узкий проход для России. И последний вопрос, пан Андрей, у нас не очень много времени, вот буквально 1,5 минутки. Вот вы верите в то, что вот ненасильственные методы борьбы с тираном могут привести к желаемому результату? Я верю, что если будут все факторы, которые возможны для того, чтобы скинуть этого тирана, задействованы, то да, они приведут к желаемому результату. Сегодня нам нужен международный фактор. Есть героизм белорусского народа, есть абсолютное непонимание экономики и доведение экономики почти до грани коллапса со стороны вот этого незаконного правителя. И нам сегодня не хватает сильных и серьезных действий со стороны международного сообщества, причем никаких как бы там силовых, а применение той самой soft power или мягкой силы, которая есть у Европы в виде финансовых механизмов, в виде торговых, экономических механизмов. И тогда никуда тирану не деться. Да, я верю в это. Хотя я понимаю ваш вопрос и понимаю, что мы могли бы, наверное, создать другую ситуацию в августе, это было возможно. Но сейчас об этом говорить, наверное, не стоит, потому что это будут какие-то ложные ориентиры для нас. Дякую дуже. Чохсагумс. Андрій Саніков був з нами на прямому зв'язку. Політик, координатор громадської компанії «Європейська Беларусь». Но я хочу перейти к следующей теме, к Азербайджану. Как известно, недавно Сенат Франции призвал правительство признать республику, так называемую республику Нагорный Карабах, которая была создана на оккупированных Арменией территориях Азербайджана. Депутаты Сената вчера приняли эту резолюцию. Парламент Азербайджана немедленно инициировал исключение Франции из Минской группы ОБСЕ по мирному урегулированию в Нагорном Карабахе. Это стало ответом на призыв французского Сената признать независимость Нагорно-Карабахской республики. У французькому сенаті організовано брудну політичну кампанію проти Азербайджану. Прийнято упереджений документ. Перекручено суть нагірно-карабахського конфлікту. Справа в тому, що члени сенату закликали уряд Франції визнати незалежність сепаратистського режиму. Абсолютно справедливою є необхідність прийняття заяви у Мілі Меджлісі у зв'язку з цим. В то же время Министерство иностранных дел Франции выступило против признания республики Нагорный Карабах. Ведомство считает, что этот шаг не пойдет на пользу ни одной из сторон-участниц переговорного процесса. Визнання Францією незалежності Нагірного Карабаху не піде на користь нікому. У цьому немає інтересів Вірменії, самого Карабаху, Франції, європейських партнерів і співголів Мінської групи ОБСЄ. Правительство Франции не будет признавать самопровозглашенную республику Нагорный Карабах, несмотря на резолюцию Сената. Как сообщает «Европейская правда», об этом говорится в заявлении Министерства иностранных дел Франции, которое мы услышали с вами выше. К нам присоединяється... Як співголови Мінської групи ОБСЄ полягає в тому, щоб працювати над врегулюванням нагірно-карабахського конфлікту шляхом переговорів, зокрема з питання про майбутній статус Нагірного Карабаху. І результат цих переговорів не може бути визначений заздалегідь і в односторонньому порядку. А к нам сейчас подключается Азербайджан. Гульшен Пашаева, член правления Центра анализу международных відносин с Баку. Гульшен ханым, селям алейкум. Алло. Алло. Да, селям алейкум. Салам. Гульшен ханым, ну, для начала, вот как вы оцениваете последние вот эти заявления с Франции, в частности, резолюции Сената, которая призывает признать независимость Нагорно-Карабахской республики самопровозглашенной? Да, это, конечно, удивительно, и практически в Азербайджане это восприняли с большим удивлением. И, конечно же, и то, что вы вот вчера
наш Милли Меджлис, парламент, принял своего рода заявление по этому поводу. Это, конечно, удивляет, и я даже не знаю, это мягко говоря, потому что, честно говоря, Франция является председателем Минской группы ОБСЕ и должен быть нейтральным и должен быть как бы справедливым в аспекте того, что происходит. Но то, что они приняли эту резолюцию, это поражает, потому что, во-первых, те, кто готовили эту резолюцию, однозначно понятно, что они находились под влиянием, возможно, действительно определенных политических кругов, и, скорее всего, эти круги были каким-то образом однозначно связаны с армянской лобби, возможно, во Франции. Вот действительно, ваши коллеги из Азербайджана вот вчера в нашем эфире заявляли о том, что за решением французского Сената вот как раз стоят армянское лобби во французском истеблишменте. Вот действительно так и... Да, потому что мы как бы точно так же думаем, что особенно вот те конкретно авторы этой резолюции, они практически представляют собой достаточно интересные, как бы, во-первых, регионы, и были идеи о том, что они, возможно, действительно представляют интересы тех конкретно именно избирателей, которые практически имеют французский, то есть армянское происхождение. Потому что во Франции существует достаточно сильная армянская диаспора, и эти конкретно, значит, люди, у них своеобразное понимание насчет будущего развития своей страны. Я думаю, если мы с вами смотрим с точки зрения того, что они хотят этим добиться. Ну, предположим, они хотят добиться признания так называемого никем не признанного марионеточной структуры, которая в данный момент уже даже не существует. Потому что то, что произошло после тех событий с 27 числа, то, что идет было контрнаступление Азербайджана, и, соответственно, в течение вот периода с 27 по 10, если мы берем ноября, большая часть так называемой вот этой образования, никем не признанной, хотя это является де юре азербайджанской территорией, они практически на самом деле отвоеваны Азербайджаном, и в данный момент, что они называют под этим образованием, это тоже практически удивительно, что они под этим называют. С одной стороны, они типа пишут, что все как бы силы должны выйти из этих территорий, и так называемое де-факто никем не признанное образование должно снова начать функционировать. Но настолько все это далеко от реальности, потому что реальность совершенно другая. И удивляет. Хорошо, если армянская диаспора, может быть, живет в мифах, но куда смотрят французские политики, которые должны на самом деле практически как бы реагировать на реальные международные отношения. Они должны понимать, что является интересом французского конкретно государства, а не конкретно какие-то узкие национальные интересы каких-то маленьких диаспоральных организаций во Франции. Ну а может здесь присутствует личное отношение Эммануэля Макрона и Реджепа Тайипа Эрдогана? Не допускайте такой вариант? Да, естественно, турецкий фактор присутствует. Понятно, что существует определенное противоречие в этом аспекте между Францией и Турцией, в особенности, если мы берем то, как развиваются отношения в аспекте Восточного Средиземного моря, вот то, что происходит в этом регионе. Но я думаю, что если мы смотрим с одной стороны, что вначале были определенные противоречия, но один из последних, например, обращений Макрона, когда был там практически вопрос по поводу этой территории, он четко практически обозначил свою позицию. Он сказал, что Нагорный Карабах и все те 7 районов, они являются с точки международного права территорией Азербайджана. То есть в этом смысле, как президент, он, по крайней мере, до принятия вот этого так называемой резолюции уже обозначил свою точку зрения, что французское правительство, скорее всего, однозначно никак не примет во внимание вот эту резолюцию, примут они его или нет. Но в любом случае здесь, мне кажется, нам надо обратить внимание на то, что
почему французские конкретно законодатели, которые должны бы подумать о том, что они принимают, а там было 305 человек, которые проголосовали за эту резолюцию, из них, конечно, 8 потом отозвали свои голоса, но все равно почти около 300 человек поддержали его. И вот это очень удивительно. Гульшан Ханум, и вот последний вопрос, у нас буквально минутка. И вот парламент Азербайджана инициирует исключение Франции из Минской группы ОБСЕ по урегулированию конфликта в Нагорном Карабахе, но урегулирование как бы уже произошло. Есть ли смысл вообще работы Минской группы ОБСЕ теперь? Да, это хороший вопрос. Да, во-первых, действительно, наш парламент действительно этот вопрос поднял. Это один из первых пунктов по поводу того, что надо отозвать Францию от того, что он не может быть председателем в этой так называемой группе, как посредник. Но с другой стороны, я согласна с тем, что точно так же есть вопросы по поводу того, что дальше будет делать Минская группа, потому что на самом деле после заявления президента Азербайджана, Российской Федерации, премьер-министра Армении, практически вопрос снят. Практически мы уже не говорим о том, что есть такой конфликт. Конфликт после того, как 1 декабря должны выйти уже армянские войска из Лачина, практически восстанавливается территориальная целостность Азербайджана, и дальше уже Азербайджан будет самостоятельно, по идее, дальше вместе с миротворцами решать проблему тех наших граждан армянского происхождения конкретно на территории Азербайджана. Поэтому в этой ситуации, конечно, вопрос Минской группы остается открытым. Насколько он будет функциональным. Это вопрос будущего. Гульшан Ханум, член правления Центра анализа международных відносин с Баку, была с нами на прямой связи. Тешекурлер. Ну а я вынуждена с вами, к сожалению, попрощаться. Мы прощаемся ненадолго, всего лишь на несколько минут. Далее эфир информационно-аналитической программы «Бугунь». Мы уже продолжим на крымско-татарском языке. Не переключайтесь. Порошкенч. Kim xaviye pişireyim? Melek? Provokatları. Ya da sosu sana. Öğreniyor yavaş yavaş. Demek siz bala